Дякую всім. Дійсно, всіх вітаю. Сьогодні бажаю здоров'я, всіх вітаю з днем народження нашого видатного, всесвітнього відомого філософа та поета Григорія Савича Сковороди. Дійсно, 300-річна боротьба з ворогом у нас іде з дня народження майже Григорія Савича. Це людина, яка дійсно поєднала в собі філософську думку, діалог не заради змагання між співмовниками, а ще заради того, щоб досягнути істини, щоб люди в діалозі досягали головної думки і були разом, приймали правильне рішення, доєднувались до загальної думки. Крім того, Григорій Савич говорив про свободу, те, що дійсно, що свобода, що золото, яке є без свободи, то болото. І я дуже дякую і міській владі, те, що вони доєднались до нашої ідеї, створити сквер Григорія Савича Сковороди самі в Полтаві, тому що Полтава точно заслужила для того, щоб бути, поєднатися разом з Григорієм Савичем Сковородою. У нас дійсно нема скверу та нема пам'ятника видатного всесвітнього відомого філософа. І друге питання – це те, що виграв конкурс КАДІБ. Це дуже круто, тому що саме в Харкові Григорій Савич Сковорода закінчив своє життя. Ми майже поєднані, два міста, дві області щодо життя та праці Григорія Савича.